слава Україні! Героям слава! Подякую вам за матч, за боротьбу. Пыталися вирівняти щось за рахунком 3-0, але вас не вдалося. На вашу думку, що ж таке, не вдалося вас за грою і взагалі які враження після матчу? Гра напряжена, дуже така силова і агресивна. Це футбол. Відходили від плану часто, від тактики. Споглядається вже за вашою грою, що все ж таки вже більш така злажена гра виходить. Напевно, що це дається тренування ваші чи що? Тренуємося ми часто, просто у нас вийшло так, що сюди ми з'являлися другим складом. Думали, тут буде попроще нам. Ну, виявилося, що дуже сильна ліга, і тепер ми всі разом приходимо і намагаємося здобути очки. Ну що ж, подякую вам за гру, бажаємо успіхів в наступних матчах і перемог в турнірах. Дякую.